друзі, в ефірі «Щоденник Зірки» та її ведучі Даніала та Луїза Савельєві, в якій ви щоразу дізнаєтеся набагато більше про відомих людей, яких ви звикли бачити на телеканалах або ж у своїх смартфонах. У нашому архіві є розмови із різними селебриті, від народних артистів до успішних діячів та дизайнерів. Але сьогодні наш випуск буде особливим і точно сподобається тим, хто захоплюється переглядом тіктоку. Тому багатьом із вас траплялися відеорекомендації, де львівські блогери ведуть челенджі та знімають пранки з різними тіктокерами і блогерами. І сьогодні до нас у гості завітав Андрій Гаврилів. Сьогодні отакий от реквізит – 201 троянда. Я буду дарити першій незнайомці, яка мені сподобається. Подивимось на її реакцію. Є, до речі, важить кілограм 10. О, погнали! Коротше, я далеко з тим букетом не можу йти, тому що він явно важить більше, ніж 10 кілограм. Тому будемо знімати на вулиці, максимально наближені до магазину, бо я зараз замучусь. Просто йдемо, мені кажеться, незнайомка та попадеться. Можна поцікавитися, як вас звати? Дар'я. У нас сьогодні проводиться така акція. 201 роза, дарую першим знайомцям. Привіт, розкажи, як ти почав знімати відео у TikTok? Ну, це почалося з того, що відео перше заплановане, це було знайомство з дівчиною у трамваї, кажу своїй дівчині, нам треба зробити щось таке, щоб воно, типу, вистрілило. Ну, що може бути краще, ніж просто романтичне знайомство в трамваї? Ну, і ми зняли першу серію. Це, взагалі, планувалося як міні-серіал в тіктоці, але перша серія, зразу 300 тисяч переглядів. Розбили ми її, оцей серіал, на 4 такі, типу, міні-серії, але кожна наступна набирала все менше і менше. Ну, а далі просто понеслося. Тобі було важко набирати аудиторію? Та була стратегія? Сказати, що була стратегія чи її не було, то залежить від платформи. Так як я розвиваю і TikTok, і Instagram, то TikTok, він тримається суто на ідейності. В тебе є ідея, в тебе є перегляди, в тебе ростуть підписки. В Instagram працює все трошки по-інакшому. Там ти або впарюєш гроші, або купуєш багато реклами, і все тримається іменно на тих таких фінансових взаємовідносинах. Ну, в TikTok плюс-мінус іде легко. Я собі поставив ціль до нового року 50 тисяч підписників, приблизно так і виходить, бо зараз 48. В Інстаграмі йде помаліше, зараз в Інсті 15. Чому саме такий формат відео? Хто тебе надихнув? Ну, все почалося з того, що я натрапляв якісь класні локації для фоток з Тіктоку, приходив туди, залишав там закладку в розмірі 100 гривень і, типу, показував, гарне це місце чи не гарне. Потім та ідея проїлася, я почав брати інтерв'ю, знімати пранки. Ну, і Тікток – це така штука, яка ідею тяне за ідеєю, і тут не буде чітко. Я знімаю це, і воно в мене тільки росте. Постійно треба щось забирати і щось додавати. Так що нема конкретного формату. Чи був у тебе хейт на початку? На початку хейту не було взагалі, так як ролики були в міру добрі, ну, типу, з дівчиною, там, показуємо локації для фоток в тіктоці, все так гарно, мілашно. А потім я почав знімати пранки і понеслася. Ти такий, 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 але гнівні коментарі, вони більше приходили в Інстаграм, і тут вже люди поділяються на кілька груп. Перша, це тобі написали, що ти не дуже хороша людина, і ти пишеш, аргументуй, і вони просто пропадають, вони вже тобі ніколи не писали. Другі, це ти аргументуй. І вони кажуть, а це я по приколу написав, вибач, про тебе нічого немає. Ну і третьої групи нема, тільки дві. Ніхто не топить до кінця, що ти поганий. Так що хейту як такого, то особливо нема. Ти ще навчаєшся, як в університеті ставляться до твоїх відео? Ну, загалом в університеті є ті, що викладачі, і ті, що студенти. Студенти кажуть, красавчик, все добре, там підписуються, говорять зі мною при зустрічі вживу. А от були кілька відео, пов'язані з університетом. Перше, мені здалося, що в їдальні нас обважують. Я зняв про це відео. Дійсно, обважують. В їдальні ЛНУ, четвертий гуртожиток, господи, економічний факультет. І друге відео я зняв в гуртожитку, так як гуртожиток це є до університету. Відео було яке? О, в нас відвалилися умивальники. Типу, зразу роздулося по тіктоці, інстаграму, потім підхопили телеграм-новини, телеканали. Ну, зато умивальники були готові через 3 дні. Так що, дякуйте, що я у вас такий є в ЛНУ. Окей, дівчата, привіт. Можете пояснити за шмот? Так, можемо. Окей, тоді що, почому, де брали, давайте з кросів. Скільки? Ми купляла, була мама в Перемишлянах, я вже не пам'ятаю, в якому магазині, бо це було. Але вони коштували 380 гривень. 380 гривень, окей, штанішки? Штани були 410 гривень. 410, куртка? Куртка була 610 гривень. 610, і шапочка? Шапка баба зв'язала. Баба зв'язала, ага.
Андрій навчається на економіста, і здавалося б, ця професія далека від блогерства. Але наш герой своїм прикладом доводить інакше. Цього літа хлопець послухав своїх друзів та надихнувся коханням, зняв перший відео у TikTok, наче міні-серіал про стосунки. Першу серію одразу набрала понад 200 тисяч переглядів, що додала хлопцю ще більше стимулу. Але згодом ця тема вичерпала себе, і він почав знімати пранки. Свою популярність хлопець здобув поступово, але найбільше слава йому здійснив після зачіски шарк. Хлопець зробив 8 полосок на голові. Пропозицію руки та серця незнайомців? Ти вийдеш за мене? Пішли. Вже в ломбусі я вибрав свою жертву. От вона там сидить позаді мене. Давай так знімемо, щоб не в житті. Отож, сонце. Ти вийдеш за мене? Зараз ти став популярним. Чи казали тобі раніше, що у тебе нічого не вийде? Ну, перші відео, вони зразу були вірусними, так що мені просто не встигли сказати, що в тебе нічого не вийде, в мене зразу щось вийшло. Ні, такого не було. Як твої рідні ставляться до твоїх відео? Вони дивляться мої відео, не всі відео їм подобаються, але був недавно випадок. Дзвонить мені мама. Андрій, чуєш, хто така Юля Верба? Я такий кажу, ну, така дуже популярна блогерка Західної України, в неї щось там було під 3 мільйони підписників. Розкажи мені щось про неї. Я кажу, мам, не дуже шарю, подивися інтерв'ю з нею на ютубі. Дзвонить мама через день. Андрій, та ті блогери нормально заробляють, то давай, работай, мальчик. От, ну і типа зараз підтримують максимально. Тим більше з того є якийсь профіт, з того є гроші, можна вже жити, тому чому б і ні. Чи є у тебе кумир серед сучасних блогерів? Ну, в мене нема конкретного кумира, є просто один блогер, який подобається найбільше, це є Марковіні, він з Києва. Чим той чувак прикольний? Та тим, що він просто знімає своє життя таке, як воно є. Він не монтує відео, він не старається придумати щось, він іде по вулиці, це зняв і воно набрало мільйон. Ну тому що чувак дуже харизматичний, він мені заходить. А так, то я беру просто ідеї, гортаючи TikTok, і конкретно брати приклад з когось, ну як такого, то нема. Який ти в житті? Які в тебе хобі? Ну, кілька місяців тому у мене ще було хобі. Це був мій спорт. Називався він пауерліфтинг, але я з ним завершив, ну, через те, що ти виграєш чемпіонат України, ти записаний в збірну України і ти маєш їхати на чемпіонат світу. Ти привозиш медалі, золото, срібло, бронзу, неважно, ти виступаєш за свою країну, приїжджаєш на сесію міської ради, там, де тобі мають сказати: чувак, дякуємо, що ти просуваєш спорт, а тобі дають чашку і блокнот. До побачення, таке хобі. А зараз з хобі це просто поспати, нарешті виспатись, ну і типу просто з дівчиною провести час. Який для тебе ідеальний відпочинок? Ідеальний відпочинок – це коли ти лягаєш вечором вже так якби на сон, хочеш закривати очі і розумієш, що той день ти прожив не дарма і можеш спокійною совістю виспатися, а деколи не виспатися. Окей, привіт. Можеш пояснити за шмот? Так. То давай, що почем, де брала, скільки коштує? Окей. Ці черевики я брала, я не знаю, ну десь за 1007, напевно. Так, а де? Чесно, десь в інтернетному магазині, не знаю. Окей, далі штаніжки. Штани брала в Левіс, ну, десь за 3000. У тіктоці у хлопця вже понад 1,5 мільйона лайків та майже 50 тисяч підписників. Його відео часто залітають у рекомендації та іноді дивують підписників. Раніше він знімав відео огляд на рекомендовані місця у Львові та залишав там заховані 100 гривень. Блогер часто ділиться своїм студентським життям і розповідає про життєві будні у гуртожитку, що неабияк зацікавлює молоду аудиторію. Як каже сам Андрій, хейту до своєї творчості він ніколи не відчував, а друзі та колеги в університеті його підтримують. Тож, поясню ситуацію. Це місце стало настільки популярне через відео в TikTok, що попит на нього досить зріс, і охорона просто не пускає людей, які бажають сюди потрапити, зайти. Отож, ми прийшли, і охоронець сказав, що якщо ви не в комп'ютерний клуб, а на терасу, то я вас вижену. Ну от ми вийшли на терасу, ніякий комп'ютерний клуб ми не заходили, подивимося, що буде далі. Які пісні тобі найбільше подобаються? Ну, загалом я стараюся слухати україномовний реп. Це Калуш, Сков, Калєве, МСІ. Ну, але також, звісно, є щось таке з Росії чуть-чуть. Ну, загалом то український контент. З ким би ти хотів зробити колаборацію? Ну, це такі блогери, як той же Марковіні, Мим Рівна зі Львова, і, я думаю, Олейнік, теж львівський чувак. Як ти плануєш розвивати свій TikTok? Чи є в тебе нові ідеї?
Є певний контент-план до нового року. Хочу хоча б ще два скандали потрапити на телебачення. Буде. А так то стараюся зараз переходити на формат, аля ти йдеш по вулиці, зняв щось смішне, і воно залітає. Ну, не тратити багато часу на зйомку, організацію, монтаж. Чисто лайф. А з ким із блогерів ти вже встиг здружитися? Ну, відомі це в яких рамках? Ну, такий львівський актор, оптиміст, Христя Смайл, Денис Гуменяк, франківський, це Зеленогласка, Барта, Андрего. Ну, здається, все. Чого очікувати твоїм підписникам у майбутньому? Чого очікувати моїм підписникам у майбутньому від мене? Ну, скоро Новий рік, значить будуть якісь закоси під Санта-Клауса, Діда Мороза, Святого Миколая, тому чекайте новорічного контенту. Можна питання? Так. Що ти вибереш? Бути популярною, але бідною? Чи бути невідомою, але багатою? Невідомою, але багатою. Дякую. Ну що, друзі, ми з вами круто провели час та дізналися багато цікавих фактів і ближче познайомилися з крутим тіктокером. Але потрібно прощатися. Проте не сумуйте, наступного разу ми вас не менше здивуємо. Так, дякую, що залишаєтесь з нами, але ми не втомлюємося вас тішити новими історіями. З вами була програма «Щоденник зірки» та її ведучі Луїза та Даніела Савельєві. До зустрічі у новій історії.